Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Давайте я нагадаю, як гебня спочатку отруїла Віктора Ющенка назавжди, позбавивши здоров'я та спотворивши зовнішність, а потім знищила його пропагандою до такої міри, що добрий український народ аж обрав собі в керівники завербоване двічі судиме за розбій одоробло. Це не бабки з 18 століття, це сталося вже в епоху інтернету та доступної інформації, що не завадило суспільству впритул не побачити смертельну небезпеку харківських угод, зради відмови від ПДЧ та обіржати притомну гуманітарну політику тим конченим сіньор Голодомор. І сказавши всю блювоту про любих друзів, натомість отримати малоросійське стіло у всій красі. Те саме потім повернуло з революцією гідності, а зараз складні питання та болісну правду намагаються обляпати терміном «трупожерство». І ті ж самі люди, які знущались над армією, мовою, вірою, хіхікаючи про «а то Путін нападет», та втоптуючи в багнюку своїх же тими самими ГБшними порохоскот, комсомольці, що там їм ще спускають єрмаки подоляки. Не дивитись наверх, не порівнювати, не згадувати всенародну зраду, наприклад, Ющенка «Нікогда, ніколи, евер». І от і весь рецепт національних катастроф, від яких сором'язливих дводять очі наші білі пальта на довольстві, пише про запас. Сам Ющенко написав наступне: «Вічна пам'ять і царство небесне, дорога пані Ірино, нехай нині Бог подарує вам вічний спокій та пам'ять про складний шлях відданості ідеям української нації. Вона була щира у своїй любові до України, захищала її так, як вважала за доцільне». Ті, хто запланував чи здійснив такий підступний напад, мають бути обов'язково ідентифіковані та притягнуті до відповідальності. Бажаю силу родині пані Ірини витримати цей важкий і несправедливий удар долі. Крім того, побажав сили родині Фаріон, звернувся до українців з закликом об'єднатись проти внутрішніх кротів та московських вбивць. Вбивство Фаріон було замовним. До вбивства української мовознавиці Ірини Фаріон, яке сталося 19 липня, готувався щонайменше місяць. Наразі слідство вважає, що замах, який зрештою забрав життя жінки, був замовним. Про це пише Суспільне з посиланням на власні джерела правоохоронних органах. Правоохоронці вважають, що виконавця вбивства є той самий чоловік, який слідкував за Фаріон і якого розшукує поліція. На нього вказують свідки. Вони кажуть, що саме розшукуваний чоловік вистрілив жінку. Також слідчі вважають, що у нього можуть бути спільники. Проте, як саме вони були залучені до вбивства, наразі не повідомляється. Чоловік, якого зараз розшукує, одягав окуляри та капелюх для маскування. Вперше камери спостереження зафіксували його 11 липня. Чоловік приходив у двір загиблий щодня, окрім суботи та неділі, однаковому одязі. Також у розшукуваного була невелика сумочка. Саме там, за версією правоохоронців, могла бути зброя. Хоча інколи він приходив у двір з порожніми руками. Щодо зброї зараз тривають експертизи, адже на місці замаху знайшли гільзу, сказано в статті. Водночас зазначається, що на лінію 102 не надходило повідомлень щодо цього підозрілого чоловіка, який тривалий час перебував у дворі, де жила Фаріон. Сама жінка не зверталася до поліції щодо погроз на її адресу. Наразі чоловік з фото є основним підозрюваним у справі. В день вбивства чоловік о 17:03 вже очікував на Ірину Фаріон біля будинку. Коли вона вийшла, здійснив один постріл, мовознавець. Джерела ЗМІ кажуть, що нападник діяв професійно, прорахував усі варіанти розвитку подій. Під час замаху в районі, де жила мовознавець, не працювала камера спостереження через відключення електроенергії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.